Банк Ватикану – найтаємничіша фінансова імперія світу. Уявіть собі банк, який не платить податків у жодній країні світу. Банк, чиї рахунки приховані навіть для ФБР та Інтерполу. Банк, крізь який пройшли мільярди доларів нацистського золота, гроші сицилійської мафії і корупційні схеми найвпливовіших політиків планети. Це не теорія змови, це Банк Ватикану. І сьогодні я розкажу вам про 3 секрети, які вони приховували понад 100 років. Але спочатку підписуйтесь на канал, щоб не пропустити схожих відео в майбутньому. Ви на каналі Джордано. Вітаю! Щороку мільйони туристів відвідують найменшу країну світу – Ватикан. Вони милуються Сікстинською капелою, фотографуються біля собору Святого Петра і купують сувеніри. Проте ніхто з них не здогадується, що під їхніми ногами ховається одна з найпотужніших фінансових імперій у історії людства. Ватикан володіє активами на суму понад 15 мільярдів доларів. Це більше, ніж ВВП багатьох невеличких країн. Його жителі мають власну валюту, власну поштову систему, навіть власну в'язницю. Та найцікавіше – це їхній банк. Офіційно він називається Інститут справ релігії. Проте інсайдери знають його як найнебезпечнішу фінансову установу на світі. Тож нумо дізнаватися, як святе місце стало центром найбрудніших грошових операцій 20-го сторіччя. Частина 1. Золото нацистів. 1945 рік. Третій рейх падає. Союзники шукають награбовані по всій Європі нацистські скарби. Золото зубів жертв Голокосту, культурні цінності з окупованих країн, мільйони доларів із пограбованих банків. Але значна частина цих багатств зникла безслідно. Аж 70 років по тому, 2020 року, Ватикан частково розсекретив свої архіви часів Другої світової. І те, що з'явилося на світ, шокувало навіть досвідчених істориків. Виявилося, що Ватикан організував цілу мережу для втечі нацистських злочинців. Згодом вона отримала у ЗМІ назву Red Line – щуряча стежка. Через монастирі і церкви Італії та Австрії найжорстокіші військові злочинці дісталися до Південної Америки. Адольф Айхман – архітектор Голокосту, Йозеф Менгеле – доктор смерть із Аушвіца, Клаус Барбі – ліонський м'ясник. Усі вони отримали фальшиві паспорти Червоного Хреста за підтримки ватиканських чиновників. Але найцікавіше – це не те, хто втікав, а що вони везли з собою. За свідченнями очевидців, разом зі злочинцями до Аргентини і Чилі переправляли контейнери з золотом і коштовностями. А фінансував цю операцію Банк Ватикану. Уявіть, поки родини жертв Голокосту шукали своїх близьких у списках загиблих, золото з їхніх зубів уже лежало у сейфах найсвятішого банку світу. Це не просто історичний факт, це злочин проти людяності, який досі не отримав правової оцінки. В Україні ж упродовж війни загинуло понад 6 мільйонів чоловік. І коли ми, українці, кажемо про історичну справедливість, то варто пам'ятати, частина награбованого в нашій країні золота може досі лежати у підвалах Ватикану. Частина 2. Банк мафії у серці Рима. Ще один темний бік Банку Ватикану розкрився у 1970-80-ті роки. Саме тоді святе місце перетворилося на центр найбрудніших грошових операцій Європи. Знайомтеся, Роберто Кальві, італійський банкір, якого преса назвала «Божим банкіром». Формально він керував звичайним італійським банком Банко Амброзіано. Неформально він був головним фінансистом сицилійської мафії. Схема була геніальною у своїй простоті. Мафіозні клани заробляли мільйони на наркотиках, зброї і рекеті. Ці гроші потрібно було відмити, тобто зробити легальними. І тут на сцену виходить Банк Ватикану. Брудні гроші надходили до Банко Амброзіано, звідти до дочірніх компаній у офшорних зонах, а потім через складну систему фіктивних позик осідали на рахунках Банку Ватикану. Оскільки Ватикан – це окрема держава, то жодна поліція світу не могла перевірити його банківських операцій. Головою Банку Ватикану тоді був американець литовського походження архієпископ Пол Марцинкус. Цей чоловік радше нагадував бізнесмена з Уолл-стріт, аніж священника. Він відверто спілкувався з босами мафії і не приховував свого багатства. За оцінками слідчих, крізь Банк Ватикану пройшло принаймні 3 мільярди доларів мафіозних грошей.
Але коли схему стали розкривати, то почалися вбивства. 18 червня 1982 року в Лондоні під мостом Блекфраєрс знайшли тіло чоловіка, який висів на мотузці. В його кишенях лежали цеглини і $15 000 готівкою. Це був Роберто Кальві, той самий банкір. Офіційно самогубство, неофіційно розправа. За тиждень до смерті Кальві зустрічався з журналістами і обіцяв розсекретити всю правду про Банк Ватикану. Він казав: якщо зі мною щось станеться, то шукайте відповідей у підвалах Святого Петра. Утім, Кальві був не єдиною жертвою. Міхеле Сіндонна, банкір, який допомагав організовувати схеми, отруєний у тюрмі. На Роберто Розонне, заступника голови Банко Амброзіано, скоїли замах біля власного дому. Джорджо Амброзолі, слідчого, який розслідував справу, вбив найманець. Друзі, я розумію, що це звучить як сценарій голівудського трилера. Проте це реальні люди, реальні вбивства, реальні гроші. І найстрашніше, жоден із організаторів цих злочинів так і не отримав покарання. Архієпископ Марцинкус спокійно дожив до 84 років у розкоші. Боси мафії продовжували свій бізнес, а Банк Ватикану... про це поговоримо далі. Частина 3. Найбільший офшор у серці Європи. Можливо, ви гадаєте, що після скандалів у 80-ті роки Ватикан узявся за очищення своїх лав? Якби ж то. Сьогодні Банк Ватикану контролює активи на суму понад $15 мільярдів. І це тільки те, що вони готові визнати офіційно. Розберімо ці цифри. Офіційний бюджет Ватикану становить 350 мільйонів євро на рік. Звідки такі гроші у держави без промисловості, сільського господарства чи природних ресурсів? Частково з туризму. Музеї Ватикану відвідує 6 мільйонів чоловік щороку. Кожен залишає в середньому 20 євро. Це 120 мільйонів на рік. І ще одне джерело – пожертви Святого Петра. Це щорічні збори з католиків усього світу. Офіційно збирають за 500 мільйонів євро. Математика дещо розбігається з життям, хіба ж ні? 2019 рік. Розслідування агентства Reuters показало, лише 10% пожертв Святого Петра йде на благодійність. Решта 90% на адміністративні потреби, інвестиції і невідомі цілі. А ось що показало слідство італійської прокуратури 2020 року. На пожертви вірян кардинали купували елітну нерухомість у Лондоні. Зокрема, за 200 мільйонів фунтів придбали торговий центр у престижному районі Челсі. Головний фігурант справи – кардинал Анджело Бекчу. Цей чоловік контролював фінанси Ватикану впродовж 8 років. За цей час він витратив 350 мільйонів євро на сумнівні інвестиції. Офіційно – для примноження церковного майна. Неофіційно значна частина коштів осіла на особистих рахунках. 2021 року Бекчу заарештували за звинуваченням у розтраті і відмиванні коштів. Але ось цікавий факт. Його судили не в Італії, а у власному суді Ватикану. Здогадуєтесь, який вирок він отримав? 5,5 років ув'язнення у ватиканській в'язниці. Це окрема кімната площею 15 квадратних метрів із телевізором, кондиціонером і власним душем. Радше схоже на готельний номер, аніж на тюремну камеру. Проте найцікавіше – це статус самого банку. Банк Ватикану не підлягає нагляду Європейського центрального банку. Не звітує перед податковими службами жодної країни. Не публікує повної звітності про свої операції. Фактично, це найбільший офшор у серці Європи. І коли політики всього світу кажуть про боротьбу з відмиванням коштів і ухиленням від податків, Ватикан залишається недоторканим. За неофіційними даними, під Ватиканом існує ціла мережа підземних сховищ. Там зберігають не тільки документи, а й золото, коштовності, мистецькі твори вартістю на мільярди доларів. Розслідувати фінанси Ватикану – це ризикована справа. Журналістів Джанлуїджі Нуцці і Еміліано Фіттіпальді, які публікували внутрішні документи Святого Престолу, притягнули до суду у Ватикані за розголошення секретної інформації. Хоча їх зрештою виправдали, сам факт судового переслідування став сигналом. Ватикан не готовий до повної відкритості. Що вже казати про банкіра Роберто Кальві, чия смерть 1982 року досі залишається однією з найзагадковіших у історії європейських фінансів.
Упродовж 2020-х років Ватикан демонструє обережний інтерес до нових технологій, зокрема у сфері етичного використання штучного інтелекту і цифрової безпеки. Хоча у криптовалютному середовищі з'являлися токени з релігійною символікою, Святий Престол жодної з них не схвалював. За даними на 2024 рік, Банк Ватикану досі фігурує в 11 кримінальних справах у різних країнах світу, від відмивання коштів до фінансування тероризму. Отже, наступного разу, коли побачите новини про боротьбу з корупцією чи офшорами, то згадайте про Банк Ватикану. Найменша країна світу володіє однією з найпотужніших фінансових імперій у історії. А що думаєте ви? Чи має право церква володіти такими багатствами, доки мільйони вірян живуть у бідності? Пишіть свою думку в коментарях. Нам дуже цікаво почути про ваше ставлення до цієї теми. До зустрічі у наступному відео. І пам'ятайте, істина завжди прихована там, де її найменше очікують знайти.